Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні у планах половити коропа на Донку. Погода, правда, сьогодні взагалі вітряна-вітряна. І дощ передають. Але це не біда. Буду ловити на 3 Донки. І цей раз на саморобну кашу. Каша годиться як для поплавочної ловлі, так і на Донку. Варив її по такому рецепту. В каструлю наливаю 5 мірок води. Добавляємо 1 чайну ложку солі, 1 мірку гороха, 1 мірку пшениці. Горох і пшеницю залишаємо на ніч. Зранку ставимо на плиту на мінімальний вогонь і варимо 30 хвилин. В розогріту сковороду додаємо 1 мірку семян коноплі, поки конопля не почне лускати. Як тільки почала, знімаємо. Насипаємо макітру і трохи перетрем, щоб виділилось пахнюче масло. Наш горох і пшениця проварилися рівно 30 хвилин. Додаємо 1 мірку пластівців овсяних. І варимо ще 30 хвилин. Далі додаємо 3 мірки жареної макухи. Це мій найкращий рецепт каші на коропа карася для ловлі на поплавочну та донну удочку. А тепер покажу, як вона ловить рибку. Ловити буду на 2 кормачка і 1 флет. Жінка трохи пізніше приїде, попросила, щоб я прикормив її місце для поплавочної удочки. Якраз там, думаю, прикормлю. Так, ось мої 3 вудочки, фірма Obey, 360 з тестом до 200 грам. Вудочки дуже класні, вже цілий рік їх тестую, дуже задоволений. Сигналізатор, трясогузка. Як зробити такий сигналізатор, є відео на каналі, посилання залишу в описі. Все, 3 сигналізатори поставив. До речі, вимостка не моя, у знайомого попросився. Ось така просто шикарна. Думаю, мрія багатьох рибаків. Ось така комірка, тут від дождя сховатися, від вітру. Просто клас. Так, кашка. Перед тим, як в Донку забивати кашу, я її трохи виминаю. Ну і все. Готово. Таку добру заліпуху роблю. Так, а насадка у нас буде пуф. Медовий. Прошлого року, тут деякі вже покукожились. Так. Є. Вітерець
Це просто капець. Бачили? Покльовка перша. І буквально ж скільки? Хвилинок 10 пройшло. Тут клюнув. Розмір то незабирательний. Всю кашу мені з'їв. Так, прикормити місце. А то прийде жінка, скаже, ти мені прикормив? А я кажу, да, сам забувся. Боже, так каша пахне. Халва. Халва з такими нотками чогось веселого. Ось клювочка була. Зійшло. Та ти що? Чи є? Є. Да, а поклевка була. Віддай вудку. Поклевка на удочку. Натягнуло. Щось невеличке клюнуло. Почекає. Поклювка. Включається. О, це вже трохи риба. І опять подлещик. Ні, ну це вже нормальний. Це вже можна по цаку. Так, повиси, будь ласка. Так, де наша подсака? Такого можна взяти. Мінімальний розмір точно тут є. Риба клює на пусті гачки, на пусту кормушку.
Перший пішов. Є. Щось є. Там теж була поклювка. Так, хто у нас там? О, яка плотва. Гарно. На засолку саме те. Ота середня. Дюргала щось. Там поклювка. На кормочки клює постійно. Чесно, я вже замучився. Більшість мілочовка. Тож я стараюсь другі оснастки ставити. Поставив дві удочки на волос. А одну оставив кормачок. О, та ти що? Блін, карась! Блін. Такого карася впустив, а? О, чого собі плотва? Батончик прям такий. Угу.
як гарно клюнуло. Опять якась мілочовка. Щось мілке. Клює, аж віддай вудку. Гарна плотва. Трохи є. Більше все плотва. І один подлещик непоганий. Надіюсь, відео сподобалось. Дякую за перегляд. До зустрічі.